Після Другої світової Радянський Союз готувався не до миру, а до кінця світу, бо візде враги. Поки звичайні люди стояли в чергах за ковбасою, а точніше за туалетним папером, бо правда причинне місце натирала, під землею для партійної верхівки будувалися цілі міста з автономним зв'язком, запасами води, дизельними генераторами і дверима, які могли витримати ядерний удар. Але ховати голову в пісок росіяни навчились задовго до появи СРСР. У Новгороді археологи знаходять підземні сховища для товарів, що насправді логічно для великого торгового центру. А ось у середньовічній Москві почали прокладати підземні ходи між укріпленнями й будівлями, зокрема в районі Кремля. Частина цих проходів використовувалася як таємні виходи або сховища під час облоги. Минуло багато століть, і схоже, що велике підземне будівництво триває, адже після повномасштабного вторгнення в Україну і погроз Кремля застосувати ядерку, в інформаційному просторі одразу почала з'являтися інформація про бункери, запасні командні пункти і підземні укриття Пуйла. А після атак українських дронів на російські нафтобази, аеродроми та стратегічну інфраструктуру Володимир Владимирович з них не вилазить. Найвідоміший з бункерів розташований у його розкішній резиденції в місті Геленджик на березі Чорного моря. Пліткують, що це 16-рівневий комплекс, який може вмістити навіть 55 тисяч осіб. Запаси ліків, продуктів харчування та інших необхідних речей, зібрані в підземному комплексі, дозволяють перебувати там протягом багатьох місяців. І тут мимоволі задумуєшся, а звідки в російської влади ця майже патологічна любов до життя під землею? Ну, бо вони діти підземелля, або ж страуси, або ж куне. Але якщо серйозно, бо я серйозний історичний канал, відповідь варто шукати ще за часів Совка, а може й за доби Московського князівства. Тож сьогодні ми поговоримо про секретні підземні міста Радянського Союзу, урядові бункери, військові командні центри, метро якого не існує, і про те, чому держава, яка обіцяла побудувати світлоє будущее для всіх, десятиліттями копала рятівний світ лише для обраних. Заходить марсіанин-грек і гомо-сапіенс у трипільський бар у Житомирі. А там Рюрик Різдво святкує. І дивиться коханця Кліо. Коли на початку 60-х років ХХ століття на стіні мавзолею Леніна з'явилась тріщина, геодезисти вирішили перевірити ґрунт під будівлею. Як же ж вони Точніше, яким було їхнє здивування, коли на глибині 16 метрів вони натрапили на арку підземного коридору, викладеного дубовим деревом. Виявилося, що він вів від мавзолею до Кремля, а далі до Китай-города, одного з найстаріших районів Москви. Одразу після знахідки результати досліджень були засекречені, а коридор залили бетоном. Ще цікавіше те, що Москва не була єдиним містом із подібною інфраструктурою. У різних куточках колишньої Російської імперії неодноразово з'являлися свідчення про схожі підземні комплекси, хоча більшість таких об'єктів і досі залишаються закритими для публічного доступу, але про них згодом. Цікавинка. А ось одним унікальним прикладом розсекречення став об'єкт на Таганці, відомий як Бункер-42. Побудований на глибині 65 метрів, він займає площу понад 7 тисяч квадратних метрів і складається з 4 рівнів. Спочатку ця споруда створювалася як командний пункт дальньої авіації та могла автономно функціонувати протягом 90 діб. Особливості цієї конструкції – стіни завтовшки до 6 метрів. Система життєзабезпечення розрахована на безперебійну роботу для 600 осіб, а також власна підземна залізнична платформа. У 2006 році об'єкт був частково розсекречений і відкритий для відвідувачів як музей. Тоталітарний режим збудував під імперською столицею шляхи евакуації з Кремля, а також щонайменше 3 таємні бункери, які дають змогу владі пережити ядерну атаку. Разом із підземними під'їзними маршрутами вони розташовані на Таганці, в Ізмайловому та Кунцевому. У 1991 році американський департамент оборони опублікував звіт під назвою «Військові сили в перехідному стані», в якому міститься інформація про приховане місто під Москвою.
Його автори зазначали, що навіть тодішня російська, поки що, але недовго незалежна преса фіксувала існування великого підземного бункера в районі Московського державного університету імені Ломоносова. За різними оцінками він розташований на глибині від 200 до 300 метрів і може вмістити 10 тисяч осіб. До речі, саме стільки людей, за даними YouTube, дивляться це відео прямо зараз без підписки. Тому, якщо ти один із них, будь другом, підпишись та дивись першим нові відео про світові загадки, містичні області України, міфи, теорії сумнівного походження, релігію та жінок в історії. Адже це те, що тобі насправді цікаво. Звідки я це знаю? Ну, бо як автор я бачу це в аналітиці каналу в своєму зручненькому дашборді. А от великі компанії, IT-стартапи, банки, державний сектор та будь-який бізнес, що генерує дані, потребує окремого відділу людей, які ці дані перетворять на рішення. І попит на таких спеціалістів стає більшим щодня. Разом з тим, конкуренція серед кандидатів значно нижча, ніж у інших перенасичених IT-нішах. Це ідеальна точка входу для тих, в кого є логіка, бажання швидко розпочати кар'єру та працювати віддалено, і можна без технічного бекграунду. Тобто, якщо ви, окрім Відьмака і Гуглдоків, нічим не користувались. Цікаво, як виглядає ця професія зсередини? Дізнайся і спробуй власноруч на безкоштовному 4-денному інтенсиві із дата-аналітики від GoIT. Там покажуть, які інструменти використовують дата-аналітики, як виглядає їхній кар'єрний шлях і чи може ця сфера стати твоєю професією. До того ж, після проходження повного курсу від GoIT ти гарантовано отримаєш працевлаштування, а це в наш час надзвичайно важливо. Реєстрація за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі під відео. За даними американських аналітичних звітів, під Москвою існувала й існує окрема закрита лінія метро, створена для потреб державного керівництва та військового командування. Один із її маршрутів вів до спеціального термінала аеропорту Внуково, розташованого приблизно за 27 кілометрів від Кремля. Інші підземні гілки з'єднували столицю з резервними командними центрами, побудованими за 60 кілометрів на південь від міста. Втім, радянські бункери стали лише новим поверхом значно старішої підземної історії. З деяких пліток можна зробити висновок, що під Москвою може знаходитись аж 12 рівнів таємних переходів і об'єктів. Історики ставляться до таких цифр обережно, хоча сам факт існування давніх підземель не викликає сумнівів. Ще на початку 19 століття центральна частина Москви неодноразово перекопувалась вздовж і поперек. А в 30-х роках, коли почали прокладати лінії метро, будівельники натрапляли на старі підземні ходи. Частина з них, за оцінками дослідників, могла походити ще з 15-17 століть. А чому так? Бо у ті часи Москва постійно жила між татарськими набігами і пожежами. Значна частина міста до 20-х років 19 століття залишалася дерев'яною, а дерев'яні міста, особливо Москва, як показує історія, мають одну прекрасну рису – вони чудово горять. Тож підземелля ставали місцем, де можна було врятувати життя, харчі та майно. З часом підземний простір почав виконувати й інші функції. У 16 столітті в московських підземеллях працювали алхіміки, ремісники та фальшивомонетники, облаштовуючи там майстерні й лабораторії. Окремі тунелі також виконували військові функції. Наприклад, підземні галереї Новодівичого монастиря були з'єднані з резервуарами та джерелами води, щоб монастир міг витримати тривалу облогу. Інтерес до підземної Москви не зникав віками. Сьогодні цей інтерес теж існує, щоб Москва опинилась під землею. У 17 столітті за наказом царя Олексія Михайловича були організовані перші офіційні дослідження підземних проходів під Москвою-рікою. Пізніше, за правління великого алкоголіка Петі Первого, придворний священник Осіпов отримав дозвіл на пошуки легендарної бібліотеки Івана Грозного, яка вважалась одним із найбільших втрачених скарбів Московської держави. Думаю, що за часів правління Ваньки росіяни і совість втратили. На початку ХХ століття вивчення підземних споруд продовжив князь Микола Щербатов, однак його дослідження перервала Перша світова. Але повернімось до Сталіна та системи лінії метро.
Ідея використовувати підземну залізницю як бункер виникла у радянської влади в другій половині 30-х років, невдовзі після введення в експлуатацію першої лінії московського метро. Уже в 1937 році було ухвалене рішення про будівництво першого спеціального укриття поблизу станції Кіровська, сьогодні відомої як Чисті пруди. Ви бачите комаря, який літає? А я його бачу. Цей об'єкт призначався для офіцерів штабу протиповітряної оборони. Незабаром другий захищений комплекс почали будувати в районі станції Совєтськая, нинішньої Тверської, цього разу для служб цивільної оборони. За побажаннями народного комісара транспорту Лазаря Кагановича, щоб ускладнити визначення місця розташування сховищ, їх будували якомога далі від самих станцій метро. Обидва об'єкти були завершені у 1940 році. У квітні 1941 року розпочалось будівництво ще одного сховища, цього разу для співробітників НКВС, хоча і в мирний час вони теж обожнювали підвали. Про звичайних мешканців столиці влада подбала лише після 22 червня 1941 року. У тунелях встановили додаткові системи водопостачання та нові туалети. Також змонтували систему захисту від газових атак. Тобто змонтували нові туалети. Сталіну, напевно, не дуже подобалось сидіти в метро з місцевим бидлом під час авіаударів німцямців. Тож він дійшов висновку, що на випадок початку нової війни, атомної або звичайної, необхідно збудувати систему таємної підземної залізниці. За його наказом була створена лінія, яка з'єднувала Кремль із його дачею в підмосковному селищі Кунцево, яке сьогодні є районом Москви. А ще, як відомо, Сталіну не подобалась свобода його громадян, навіть та, що в ліжку, тобто інтимна. Хоча, що цікаво, сексуальна революція на болотах почалась чи не найраніше в світі, разом із Жовтневою, і пропагувалась більшовицькими лідерами і феміністками. Вони виступали за вільну, нехай буде любов без зобов'язань, практикували свінг, і я не про танець, дозволили одностатеві стосунки, словом, любились по повній. Однак згодом ця свобода перетворилась на такий абсурд, що доходило до колективізації жінок. А більше про це ви можете дізнатись у моєму новому бонусному відео про інтим в Радянському Союзі, бо секс там був і почувався настільки добре, що міг дискредитувати всі скрєпні цінності сучасних боліт. Відео ви можете отримати за донат від 100 гривень за цим QR-кодом чи посиланням в описі. І головне, цей ролик створений як подяка для тих, хто бажає підтримати фінансово розвиток мого каналу. Дякую вам. А тепер повернімось до підземного будівництва. Згодом, вже в період Холодної війни, було створено цілу систему підземної залізниці, або ж Метро-2, єдину у світі секретну систему метро. Вибачте за тавтологію, яка існувала паралельно із звичайним метрополітеном. У цьому комплексі розміщувалися приміщення для вищого командування радянської армії, а також укриття для членів Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу та їхніх родин. За деякими даними, кожен із найвищих партійних керівників отримував апартаменти площею 180 квадратних метрів. Усі ці об'єкти були призначені для використання у випадку ядерної війни. Підземна залізниця мала доставляти високопосадовців до урядового аеропорту Внуково, звідки літак міг евакуювати їх у безпечне місце. Точна довжина Метро-2 невідома. За різними оцінками вона може становити близько 100 кілометрів. Підземна залізниця проходить на глибині від 50 до 250 метрів, хоча влада бажала ще глибше і ще жорсткіше, але цьому завадили гідрогеологічні умови. Маршрут є одноколійним, оскільки в умовах ядерної війни евакуація мала відбуватися лише в одному напрямку. Усі локомотиви, які використовувалися в Метро-2, працювали на комбінованій системі електроживлення та акумуляторах. У секретних підземеллях відсутня третя контактна рейка. Колії були глибоко вмонтовані в бетонне покриття, щоб цими маршрутами могли пересуватись також автомобілі і військова техніка. Для всіх ліній Метро-2 були побудовані станції в ключових точках Москви. На території Кремля, біля штаб-квартири Федеральної служби безпеки, Академії Генерального штабу та в районі аеропорту Внуково-2. За інфою з відкритих джерел, секретне метро складається з 4 ліній. Про останню, тобто 4-ту лінію, відомо найменше. Кажуть, що одна з її зупинок розташовувалась поблизу будинку Бориса Єльцина на Осінньому бульварі.
Пліткують, що під час кризи у жовтні 1993-го він переховувався там разом з мером Москви Гавриїлом Поповим. Цікавинка. Світова преса найчастіше повідомляє, що у Путіна є 6 бункерів. Насправді, таких секретних резиденцій існує щонайменше десяток, а то й 2. Майже всі вони були побудовані за радянських часів, деякі ще в 1950-х роках. Після закінчення Холодної війни потреба в них відпала, але у 2014 чи 2015 році Путін наказав відремонтувати та модернізувати свої секретні бункери. Один з них знаходиться на Уралі. Після розпаду Радянського Союзу разом із пам'ятниками Леніну, дефіцитом, скрепами, цензурою і звичкою приховувати очевидне, Росії у спадок дісталась ще одна цікава штука – зато. Колись такий статус отримували особливі місця – селища, маленькі міста або навіть досить великі центри, розташовані біля оборонних підприємств чи науково-дослідних комплексів, а деякі буквально виростали посеред лісів, гір чи безлюдних територій, подалі від зайвих очей і бажано іноземної розвідки. Їхні мешканці становили персонал різних стратегічних об'єктів. За відносно комфортний рівень життя, який зазвичай був вищим, ніж у решти країни, вони платили обмеженням у свободі пересування та контактах із зовнішнім світом. І взагалі, в мене про закриті міста є офігенне інформативне відео, яке варто подивитись, щоб ще краще уявити масштаби сьогоднішньої теми. Після розпаду Радянського Союзу Росія зберегла статус закритих міст для 38 населених пунктів. Зазвичай причина такого статусу не була таємницею. Вілючинськ – це база Тихоокеанського флоту, Солнечний – місце розташування штабу 62-ї ракетної дивізії. У Сіверську працює комбінат 816, підприємство, яке досліджує радіоактивні матеріали. Проблеми починаються тоді, коли ми намагаємося з'ясувати, чому статус закритого міста з 1995-го має Башкирське міжгор'я. Невідомим залишається і те, яка структура здійснює над ним контроль. Можливо, це науковий центр, можливо, космічний об'єкт чи військовий комплекс. Відповіді, на жаль, немає навіть у офіційно оприлюднених документах. Втім, у цьому районі точно має знаходитись щось стратегічно важливе, адже там розміщені одразу 3 військові гарнізони. Щоб зрозуміти, чому російське міжгор'я десятиліттями залишається одним із найзакритіших міст країни, достатньо подивитись на мапу. Місто розташоване на південному Уралі, біля підніжжя гори Ямантау, що дослівно перекладається як «Зла гора». Совпадіння? Попри те, що Ямантау є найвищою точкою південного Уралу, її висота 1640 метрів, вона не робить особливого враження. Але найцікавіше в цій історії знаходиться не на поверхні. У середині 1990-х років міжнародна увага до Ямантау різко зросла після публікації в газеті New York Times, яка посилалася на дані американської розвідки. Тоді стало відомо, що всередині гірського масиву створено масштабний підземний комплекс, розрахований на функціонування в умовах ядерної війни. Однак мова йшла не про виживання місцевого населення, а про безпечне укриття для найвищих осіб держави. Фактично йшлося про підземну, запасну столицю, здатну забезпечити безперервну роботу ключових органів влади у разі повного знищення наземної інфраструктури. Це я, диктор, а це мій збір. Цього разу я приєднався до тиловиків Азову для збору «Східний бар'єр», щоб забезпечити бригаду Національної гвардії України Азов на усіх ключових ділянках лінії оборони. Загальна сума збору 250 мільйонів гривень. Моя ж ціль – 50 тисяч. Підтримати збір ви можете за QR-кодом на екрані та посиланням у описі під відео. Протягом багатьох років будівництво всього комплексу залишалося суворо засекреченим, однак можна припустити, що роботи розпочались найімовірніше в 70-х роках минулого століття, за часів чувака, який любив цілюватись і мав шикарні брови, і продовжувалися навіть під час глибокої економічної кризи за правління Борьки Єльцина.
Площа об'єкта може становити 640 квадратних кілометрів. Для розуміння масштабу це приблизно так, ніби під землею сховали цілий Вашингтон. Інші джерела наводять ще більші цифри – до 1000 квадратних кілометрів. Американська газета тоді повідомляла, що будівництво коштуватиме 40 мільярдів доларів і забезпечить роботу понад 30 тисячам робітникам. Всередині комплексу були створені автономні системи життєзабезпечення, великі запаси води, продовольства, медикаментів, а також захищені системи зв'язку для управління країною в ізольованих умовах. За оприлюдненими даними, комплекс розрахований приблизно на 60 тисяч осіб. Після появи матеріалу російська влада офіційно заперечила військове призначення об'єкта. Водночас приховати сам факт масштабних будівельних робіт в районі Ямантау було неможливо, тому офіційний Кремль сказав, що під горою розташовані великі державні склади для зберігання пального, продовольства та резинових та стратегічних запасів держави. Проте іншою була реакція тодішнього міністра оборони Росії Ігоря Радіонова. Коли журналісти напряму поставили йому питання про Ямантау, він відповів: у Міністерстві оборони Росії не існує практики інформування іноземних засобів масової інформації про об'єкти, які мають або можуть мати будь-який стосунок до безпеки країни. Тож такі різні пояснення Москви щодо функції комплексу лише посилювали інтерес до Ямантау. Яманау, а не Ямантау. Група аналітиків, серед яких був і конгресмен Роско Бартлетт, звернула увагу на низку фактів, які вказували на значно ширше призначення цього об'єкта. Одним із ключових аргументів стала близькість комплексу Челябінськ-70, одного з головних центрів російської ядерної програми, де десятиліттями велися розробки у сфері стратегічного озброєння. За даними міжнародних аналітичних джерел, підземний комплекс розглядається як один із резервних центрів управління стратегічними силами Росії. У випадку масштабного військового конфлікту саме з таких захищених командних пунктів може здійснюватися координація стратегічного озброєння, включно з міжконтинентальними балістичними ракетами з ядерними боєголовками. Також вважається, що саме тут розташований центр системи «Мертва рука». Яка рука? Зараз поясню. Для тих, хто вперше чує. У розпал Холодної війни, коли США та Радянський Союз готувалися до сценарію взаємного знищення, у СРСР почали створювати одну з найсекретніших систем ядерного стримування в історії, яка чимось нагадує похмуру наукову фантастику. Йдеться про комплекс «Периметр», який на Заході отримав страшну, але доволі точну назву «Мертва рука». Розробка системи стартувала всередині 70-х років. Її завдання полягало в тому, щоб зберегти можливість ядерної ответочки навіть у ситуації, коли основний командний комплекс «Казбек» та вище військове керівництво вже були знищені першим ударом противника. Що таке той Казбек? Це популярні папіроси в совку. А якщо серйозно і спрощено, Казбек – це автоматизована система управління стратегічними ядерними силами Росії, до складу якої входить так званий ядерний чемоданчик. Система забезпечує зв'язок між вищим керівництвом держави, зокрема президентом, і ядерним арсеналом для передачі наказу на його застосування. Щоб забезпечити гарантоване виконання удару у відповідь, систему проєктували з максимально високим рівнем автоматизації. У разі масштабної атаки вона могла запускати процедуру удару в ответ з мінімальним втручанням людини. Офіційно ж роботи над системою «Периметр» стартували після постанови уряду СРСР від 30 серпня 1974 року. Головним розробником стало конструкторське бюро «Південне», що в Дніпрі. Частина випробовувань проходила на території України, зокрема на полігоні Харківського фізико-технологічного інституту. Також систему тестували в лабораторіях Арамзаса-16 і на ядерному полігоні «Нова Земля». Як теоретично працює ця система? Після отримання сигналу з командного пункту ракетних військ стратегічного призначення запускалася спеціальна командна ракета 15П-011. Замість ядерної боєголовки вона несла систему передачі сигналу. Уже під час польоту ця ракета передавала зашифровані команди на запуск усіх ракет, що перебувають на бойовому чергуванні по всій території СРСР. Чи працює ця система сьогодні? Хз. Впродовж 2010-х років у засобах масової інформації Росії неодноразово з'являлись повідомлення про те, що «Периметр» перебуває у справному стані та несе бойове чергування.
У листопаді 2020 року під час наради щодо російських сил ядерного стримування бункерний дід сказав про завершення створення в Рабстані захищеного пункту управління цими силами. Але чи знаходиться він в Ямантау, точно невідомо. До цієї версії слід ставитись обережно. Кількість доступної інформації залишається занадто обмеженою, щоб із повною впевненістю розповідати про всі установки та системи, що можуть знаходитись всередині комплексу Ямантау. Проте, за даними Jane's Defense Weekly, станом на 1994 рік система «Периметр» може розташовуватися в бункері під горою Косвінський камінь. Його створювали з урахуванням можливого застосування американських протибункерних боєприпасів, здатних проникати глибоко під землю. За своїм призначенням цей об'єкт виконує роль подібну до американського комплексу в горі Шаєн. Сам комплекс у Косвінському захищений приблизно 300 метрів, 300 метрами граніту. Цікаво, що існування цього бункеру вважається однією з причин, чому США почали активно розробляти нове покоління ядерних протибункерних боєприпасів. Станом на 2020 роки Косвінський камінь залишається об'єктом військової та державної таємниці. Територія навколо гори закрита для цивільного доступу, а точні відомості про структуру та функціонування підземних споруд не розголошуються. Як я казав на початку відео, за наявними даними, бункерний дід має цілу мережу захищених підземних об'єктів, призначених для укриття у випадку ядерної загрози або масштабної воєнної внутрішньої кризи. Надіюсь, один з цих бункерів стане його могилою. Одним із таких місць називають район Онгудай в Алтайських горах, поблизу кордону з Монголією. Під час пандемії COVID-19 місцеві мешканці розповідали журналістам, що в цьому районі неодноразово бачили президентський гелікоптер. Пліткують, що там розташований великий підземний комплекс, здатний забезпечити тривале автономне перебування не лише самого російського лідера, а й його родини та найближчого оточення. Але якщо ВВП не встигне долетіти до Алтаю, то що тоді? А не проблема. Одним із найвідоміших об'єктів у системі підземної оборони Москви вважається бункер номер 1, розташований безпосередньо під Кремлем. Дані про нього почали з'являтись у західних аналітичних звітах на початку 2000-х років. Комплекс знаходиться на глибині від 200 до 300 метрів. Його будівництво розпочалося ще в 50-х, після прайду Еноли Гей над Японією. За оцінками аналітиків, цей підземний комплекс може вміщувати до 10 тисяч осіб і розрахований на автономне існування протягом кількох місяців після ядерного удару. Ще одним ключовим об'єктом називають комплекс Раменки-43, розташований неподалік Московського державного університету імені Ломоносова. За конструкцією та функціями він нагадує кремлівський бункер. За різними оцінками його місткість становить від 10 до 50 тисяч осіб. Обидва комплекси були інтегровані в систему Метро-2 і з'єднувалися не лише між собою, а й з урядовим аеропортом Внуково. Розробники гри «Метро», зв'яжіться з нами. На тим краснова частина виходить, може реклама треба буде. Відтоді цей об'єкт став однією з найвідоміших легенд, або, якщо говорити мовою спецслужб, об'єктів, яких офіційно не існує. Ну що ж, сьогодні ми спустились туди, де Радянський Союз і Росія ховають свої страхи, свою параною і свій план пережити кінець світу, правда, без власного народу. Своїми думками про це діліться в коментарях. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це глибоко сексуально.